Про захист прав дітей у Бердичівській міській територіальній громаді говорили на останньому засіданні виконавчого комітету. На території міської громади проживає 14 524 дитини. Це уразлива і залежна від дорослих категорія нашого населення, зазначила виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей Алла Гайдамаченко. А служба стоїть на варті захисту прав та інтересів дітей і складається із двох секторів – опіки, піклування і усиновлення та профілактики злочинності – запобігання бездоглядності дітей. Особливої уваги в своїй важливої категорії потребують діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, яких на обліку в нашій службі 117 чоловік. Із них 49 дітей-сиріт. Це діти, в яких померли обоє батьків, або померла мама, яка була одинокою матір'ю. Решта дітей 68 – це діти, позбавлені батьківського піклування. Тут, можливо, обоє батьки позбавлені батьківських прав, хтось помер, хтось позбавлений. Відбувають покарання в місцях позбавлення волі, або за станом здоров'я не можуть виконувати свої обов'язки. Ось таким дітям рішенням виконкому надається або статус сироти, або статус дитини позбавлення батьківського піклування. Найголовніша наша задача щодо таких дітей – забезпечити їх влаштування в сімейні форми виховання. Тобто це усиновлення, це опіка, піклування, якщо дітки досягли 14 років, це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. В Україні та на Бердичівщині, зокрема, триває процес деінституалізації дитячих державних закладів. За цим терміном ховаються зміни в системі шкіл-інтернатів. Реорганізація школи-інтернату відбулася в Бердичеві. На її базі відкрито обласний ліцей-інтернат спортивного профілю. Натомість дітей, які перебували там, влаштували фахівці служби у сімейні форми виховання. Зокрема, кілька дітей потрапили до будинку сімейного типу, якому в грудні було за кошт державної субвенції та співфінансування з міського бюджету придбано новий просторий будинок. Пріоритетним залишається державне усиновлення, каже Алла Гайдамаченко. У нас на території міста проживає 39 усиновлених дітей. Загалом їх більше. Я маю на увазі тих дітей, які ще неповнолітні, від народження до 18 років. То таких у нас 39, які влаштовуються в 35-7, тому що були випадки, коли люди всиновляли двоє дітей. Нагляд за станом утримання цих дітей здійснюється працівниками служби. Перші 3 роки після усиновлення ми відвідуємо, що щороку відвідуємо цю сім'ю, пишемо відповідні звіти. А після 3 років вже раз в 3 роки ми здійснюємо такий нагляд.